без... твою мать, блядь, а куда вы тянули, ёбаный в рот? Пиздец. Оуч. Oops, that wasn't the plan. Oh shucks, it didn't tear it down. Achtung, falsche Richtung, falsche Richtung. Ja, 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 da fällt auf die Straße. Und auf die Straße. Das war klar. Das war logisch. Поехали. Да, зробили видео до Митракова. Явность. От купляти москвич, кріпка машина, ні хрена йому не справа. Та й не поцарапали. Навіть не поцарапали. І така сама креска. О, дай, дай, крихи, все. А до Дмитра? Де? А дзвонили до нього? Та вам щось вибиває. То це твоя? Хест. Йоханий, баба.
Капец. Oh my God.